наш сьогоднішній ефір справді мистецький, і завдяки цьому спілкуємося із унікальними особистостями нашого краю. В нашій студії Еміл Сокач, керівник камерного хору «Кантус», народний артист України, з яким сьогодні спілкуємося про відкриття концертного сезону, до якого ви готуєтеся. І розпочинаєте дуже яскраво. Це хорова програма «Плід молитви». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Так, пане Еміло, розкажіть, будь ласка, що саме презентує ця програма, так? Що розкриває? Я знаю, що там поєднання певних традицій, сходу-заходу, цікава музика нас чекає. Якщо можна, я би почав, ми говоримо про відкриття нашого концертного сезону. Це, звичайно, умовна річ. Концертний сезон вже почався ще в серпні місяці, фестивалем в Угорщині, в Дукайській долині, Земплінський фестиваль, на який ми запрошені були, мали два програми духовної музики. Це вже серія концертів в Ужгороді на місті, які День Незалежності. Дуже цікава була у нас, можемо сказати, така тест-проба в новій Нецегольнянській церкві. Прекрасна церква – це нове слово в архітектурі, в церковному будуванні в Ужгороді. З прекрасною акустикою, з естетикою, таким словом. І ми випробували цю церкву на можливість подальшого використання, відкрили для себе і для глядачів ще одну, будемо так казати, і концертну точку. Там можна приробити прекрасні такі камерні духовні концерти. Отець Василь Настоятель благословив, дав дозвіл, і ми це зробили. Це було щось унікальне. І ми сподіваємося наступні рази зробити такі відкриті вже концерти там. 1 жовтня – Міжнародний день музики. І ми з програмою «Темна і світла ніч душі», вона вже була показана в Ужгороді, відкрили, ніби цей відсвяткували своє свято в філармонії при повній глядацькій залі, університетська публіка, освіта, мистецькі заклади, тобто така різноманітна публіка. І було багато з такою цікавою програмою, яка теж, до речі, їде в поїздку до Швейцарії. От, і зараз готуємося, власне, до відкриття офіційного нашого сезону в Атріумі ОДА цієї вже наступної неділі, на яких чекаємо глядачі. Про програму. Програма дійсно називається «Плід молитви», і це не випадкова назва, цю програму складають чисто виключно духовні твори. Ми зараз можна згадати нашу одну із давніх 2002 року програму. Це теж фактично не концертна програма, а вже певна. Це ми її назвали «Містерію». «Містерія Ексауді». Теж гарне слово. «Ексауді, почуй». Да, це якраз початок псалму «Почуй, Господи, молитву мою». І це є григоріанський наспів, відповідно, з цього псалму. І із цієї невеличкої мелодії григоріанської на цей текст, на цю молитву, склалася ціла програма «Ексауді», яка була побудована на... От чомусь на той час нам цікаво було подивитися це не через призму своєї музики, да, наших традицій і духовних, а західної традиції. І тоді від григоріаніки до нашого часу була побудована ця програма саме так само на діалозі старовинної музики, сучасної, на переплетенні. Сучасна музика, яка продовжує ці традиції. І це була, я можу сказати, одна із знакових наших програм в «Кантусі». Це вже така подія. Для мене особисто це окрема передача про цю програму. А ми вже говорили про наступну програму, яка з'явилася 4 роки назад. Це програма, і вже і компакт-диск був випущений тоді, це 2014 рік. Це рік початку подій війни на Україні. Це складна ситуація, це переживання, які до сих пір... І вибухнули у такий твір. І вони мали емоційно вилитися в щось таке. І це була духовна програма із нашої музики, духовної музики, яка отримала символічну назву «Молитва за Україну», бо це було дійсно так. Це в тій духовній програмі один виключення в цій новій програмі теж є. Один твір був світським, не духовним твором, але це символічний твір Плевакача, який ми в кінці програми використали як пам'яті героїв Небесної Сотні. І от тоді я думав про таку програму з цією музикою вже давно.
після Ексауди зробити щось на цій традиції. Але не давалося, щось не йшло, щось не так. А тут воно якось само вибухнуло. Вибухнуло саме по собі. І зараз ця програма «Західна музика», тепер наша традиція. І ця програма буде поєднувати ці дві традиції – східну і західну Європу. Ви знаєте, я хочу сказати, що цією програмою хочу доказати, що, що вони не є відмінними. Ми не робимо протиставлення контрасту одного західу. Ну, поки світ, поєднання, так? Світ круглий, світ спільний. Да? І, тобто, одно витікає, все почалося з чогось одного, з якогось зерна, правда? І воно, гілки його, якісь відгалуження, але багато в чому. Багато в чому вони спільні. Спільні по світогляду, спільні по задуму. Звичайно, кожна культура вносить в це щось своє, якісь такі моменти. І, можливо, навіть на... Ми говоримо, що зараз про Закарпаття, наше багатонаціональне, і ці культурні традиції, які прийшли, правда, сюди. Тобто ми говоримо про взаємозбагачення. Тобто ми наскільки збагачені іншими культурами, да, навіть які живуть поряд з нами. Да, і це така стається певна взаємодія. І отака взаємодія є і в цій програмі «Плід молитви». Повернуся до початку програми, як з'явилася ця назва молитви, «Плід молитви». Тому що ці всі духовні твори, це кожного із них є своя молитва. Я колись натрапив в інтернеті випадково на геніальний твір, який мене вразив з першої секунди, на мініатюру латвійського композитора Васкса. Він називається «Плід тиші» в українською мові, «The Fruit of Silence». Він мене вразив музично, як і все, що вражає у Васкса. Це геніальний сучасник. І коли я вже хотів заспівати цей твір, ми купили ноти, і все. І я відкрив партитуру і побачив, що цей твір написаний на тексти молитви Блаженної чи Святої Матері Терези, відомий. Декілька рядків лаконічних. Плід тиші – молитва. Плід молитви – віра. Плід віри – любов. Плід любові – служіння. І плід служіння – мир. Все. Оця геніальність. І, власне, ця програма, яку ми презентуємо, це вже є плодом, що є плодом молитви, ті всі речі. Композитори складають програму від Миколи нашого Делецького. Це перше багатоголосся у нас на Україні, на східній території, в духовній музиці, в церковній музиці. Це Григоріо Алегрі, італійський композитор, представник римської школи. Це Валентин Сільвестров, який сучасник, це Євген наш земляк Станкович, видатні композитори українські, сучасники, які живуть, твори, яких представлені в цій. І от така ретроспектива, поєднання, коли після Алегрі звучить Сильвестров з його нетиповим, нетрадиційним в нашій уяві многоліттям. Многая літа, благая літа. Ми звикли так похвально співати, голосно, щиро. Да? А якщо, тут така тиха. Якщо не помиляюсь, буде садок вишневих коло хати, так? Що там звучати в кінці програми. І це мало того, що це садок вишневих коло хати, але це його власна назва, але символічно він має назву, яка закінчує програму «In Paradisum». Раю. Тобто це вся програма і має певну драматургію, один твір перетікає в наступний, годинна тривалість композиції, яка закінчується дуже простою, але геніальною по своєму замислу саме шевченківськими словами. І ці тексти шевченківські отримують таке глибоке духовне значення. Це, до речі, трактовка Сільвестрова, написав композитор цю пісню, в даному випадку, на цей текст. В цій програмі, але трактування поезії Шевченка Сильвестровим, дуже глибока людина і обізнана в поезії, є, він каже, що садок вишневий коло хату – це уособлення раю на землі. І, зокрема, нашої української творчості. Так, це, тобто ми шукаємо, де той рай, який це рай. Це є рай, уособлення раю на землі. І уособлення раю на землі, про рай небесний, і це так відбувається. Представлені різні композитори, різні традиції, але вони роблять щось спільне.
Ви знаєте, у кожної людини асоціації із європейським містом є абсолютно різні. У когось архітектурою, менталітетом, традиціями і, звісно, і культурою. Мені здається, що завдяки таким заходам наше місто справді варто вважати європейським. Я пригадую один із заходів, коли презентували Месу Мартона. Я дуже добре запам'ятав ваші слова перед початком заходу. Ви звернулися до глядачів і сказали, це насамперед духовна музика, де зайвий шум є недоречним. От наскільки зараз в нашій аудиторії почувати себе комфортно хору, коли люди приходять з вимкненими телефонами, коли вони інколи ходять по залу, чи не звикла наша аудиторія, чи вона доросла до статусу такої духовної музики? Може, в мене таке риторичне питання вийшло, але чи принаймні... Вона намагається потихень, бо є проблеми, є шум. Радує те, що приходять нові люди на концерти. І, можливо, це видно, що людина, можливо, вперше взагалі прийшла на концерт. Це радує, що вона прийшла, правда? Але вона ще не знає, як себе тут поводити. Тобто є традиції певні, і це дуже важливе питання, тому що ми говорили про плід тиші. Да? Ми говорили про цей момент тиші, де народжується щось важливе. Так? І, звичайно, людина, коли попадає в таку атмосферу, навіть не обізнана, я думаю, що вона відчуває певний вплив. Так. У нас, на жаль, час добігає розмови кінця. Нагадайте, будь ласка, мені здається, це благодійна акція. Так? Так. Можете про це трошки сказати? І дата, місце, час. Куди і коли прийти? Я тоді почну з іншого. Ми вже на фінішній прямій перед концертом в неділю, куди я запрошую всіх. А через декілька днів ми відправляємося в велике концертне турне. Вже 11-те турне по Швейцарії. Це велика історія, і там ми будемо презентувати цю нашу програму. Нам цікаво подивитися реакцію на цю програму в нас вдома, так? І як вони почують це своїм іншим поглядом, вухом. І там буде багато концертів, багато різних програм, крім того всього. І, тобто, про це можна говорити довго, а відносно цієї акції. Знаєте, в далекому 2001 році до нас приїхала вперше швейцарська група на майстер-класи. Ми про це давно говоримо. Кожного року відбувається рік. І група, подорожуючи в Колочаву на екскурсію, зупинилася випадково в дитячому будинку, як то називається, село на Тячівщині. Так. Власне, на сам кінець, і чим відзначилося? Людина, яка побувала в тій групі, була вражена тим, що вона побачила, і через півроку вернулася допомагати, створили цілу організацію, купили будинок у Тячеві, і ми маємо таку діяльність із цією організацією і даємо концерти. І на підтримку Тячівського цього будинку реабілітаційного для дітей буде благодійна акція. Однозначно, нам не вистачає, на жаль, завжди ефірного часу, аби розповісти про всі цікаві аспекти, пов'язані із життям хору. Завжди вас раді бачити у цій студії. І знаємо точно, що вам завжди є про що розповісти із кожним заходом. У нашій студії був Еміл Сокач, керівник камерного хору «Кантус», народний артист України. Далі у нашому ефірі рубрика «Слово дня», сюжет наших колег із редакції програм угорської мови. Нагадаємо, що сьогодні в Україні відзначають День вчителя. Тож презентуємо вам сюжет. Це портрет вчителя Наталії Вараді. Чим вона цікава? Давайте зараз подивимось.